8:31 годиннику в ефірі «Поділля Центр» випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Центр позашкільної освіти створять у приміщенні колишньої музичної школи у селі Солопківці Ярмолинецького району. Про це розповів сільський голова Сергій Когут. За його словами, загальна площа старого приміщення складає 1500 м². Наразі воно в аварійному стані, тож музичну школу перенесли до приміщення сільської ради. Проблема в тому, що діти від середньої школи до дитячої майже 2 км йдуть по трасі, що створює загрозу безпеці дітей, що створює проблеми і для батьків, і для дітей. Тому ми вирішили реконструювати старе приміщення. За словами сільського голови, вже виготовили проект реконструкції, який пройшов експертизу. На це витратили 200 000 гривень з бюджету громади. Наразі подали документи до Фонду регіонального розвитку. Вартість проєкту 12 мільйонів, це ми очікуємо 90% фінансування з фонду регіонального розвитку і 10% за власний бюджет. Там планується великий зал, 3 зали спортивних, невеличких зали для спортивних секцій. Ну і класи для музичної школи. Музичну школу на сьогоднішній день відвідують 70 дітей Солопковецької об'єднаної територіальної громади. 16 письмових звернень, 5 на гарячу лінію та 8 на сайт Держпродспоживслужби надійшло в області після того, як було скасовано обов'язкову наявність у магазинах та місцях громадського харчування книги скарг. Про це розповідає головний спеціаліст інспекції з питань захисту прав споживачів у Хмельницькій області Тетяна Левкун. Як вважають представники бізнесу і Міністерство економіки та торгівлі, економічного розвитку та торгівлі, що книга в європейських країнах такої книги відгуки пропозиції немає, що вона ще, як кажуть, з Радянського Союзу застаріла. Після, як кажуть, протягом цього місяця, після відміни книги відгуки пропозиції, ми зустрічалися на перевірках з представниками дійсно бізнесу, суб'єктом господарювання. І більшість суб'єктів господарювання вважають, і не від в них ці книги відгуки пропозицій так і є в куточках споживача. Нововведення теж є, що в кожному районному центрі від відділу захисту споживачів є представник, який проводить консультації, надає роз'яснення законодавства про захист прав споживачів в кожному районному управлінні Держпродспоживслужби. За словами Тетяни Левкун, книги скарги зараз замінили більш сучасними методами комунікації. Це кол-центри і різні засоби зворотного електронного зв'язку. Нагадаю, 6 березня Кабмін скасував книги скарг, відгуків і пропозицій. Світловим флешмобом «Підзаряди землю» відзначать годину землі у Хмельницькому в рамках всесвітньої акції. Про це розповіла голова молодіжної громадської ради Анастасія Козак. За її словами, в обласному центрі світловий флешмоб відбудеться в четверте. Участь у ньому може взяти будь-хто. Організатори розраховують на 300 людей. Поки точна кількість учасників флешмобу «Підзаряди землю» невідома. Задумка флешмобу полягає в тому, щоб донести молоді міста ідею, що ось земні ресурси вони вичерпуються, і вони вичерпуються не лише раз в рік, а щодня. І варто про це пам'ятати і трішечки своїми якимись зусиллями ось це по можливості берегти. Флешмоб буде для відеофіксації, тому що ми будемо відтворювати знак Wi-Fi. Зокрема, земна куля вона буде у 4 кольорах. Відтворимо їх за допомогою ліхтариків та повітряних кульок різнокольорових. І безпосередньо самі полосочки Wi-Fi це будуть теж відтворюватися ліхтарями у декілька таких етапів для відеофіксації. Тобто воно буде грати кольорами. Ось по людях є декілька алгоритмів. Наймінімальніший, який розрахований на 150 людей, щоб відтворити ефект. Оптимальний – це 300-500 людей. І такий же ідеальний – це 500-800 учасників. Ось на сьогодні надіємося на середній ось цей варіант, хоча б 300-500 людей, які долучаться до флешмобу. Відбудеться флешмоб завтра, 30 березня, на Хмельницькому, на майданчику біля Хмельницького кінотеатру імені Тараса Шевченка. Початок о 19:30. 160 спортсменів подали свої заявки на участь у відкритому чемпіонаті області з кікбоксингу за версією ВАКО, повідомляє головний суддя змагань Олег Луговий. Це кікбоксери Хмельницького, Городка, Красилова, Нетішина, Кам'янець-Подільського, а також спортсмени з Тернопільської, Чернівецької та Вінницької областей. До участі запрошуються спортсмени вікових категорій юнаки та юніори.
Олег Логовий каже, за підсумками відкритого чемпіонату Хмельниччини, суддівська колегія і тренери федерації формуватимуть збірну команду області для участі у чемпіонаті України. Ці змагання відбудуться 11 квітня. Сьогодні в учасників день приїзду і зважування, а в суботу об 11 годині розпочнеться поєдинки за правилами «Фулл-контакт», «К1» та «Лоу-кік». Відбуватимуться змагання в Хмельницькому спортивному клубі на вулиці Проскурівській, 66. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!